Ladies and gentlemen, participants of this conference. Шановні учасники цієї конференції. It's a pleasure to be here today in such an important theme. Мені дуже приємно бути тут присутній і з нагоди, з такої важливої нагоди. The role of media in our societies is bigger than we might think. Роль ЗМІ в нашому суспільстві є більшою, ніж навіть ми можемо про це подумати. Media influences our picture of world and our thinking. Вплив медіа робить те, як медіа впливає на нас, це впливає на наше сприйняття світу, це на те, як ми думаємо. That is why some countries so eagerly try to regulate the information flow, although in the world of social media it is getting more and more difficult. Ось чому в багатьох країнах є спроби з боку держави регулювати інформаційний потік, хоча з точки зору новітніх медіа, соціальних ЗМІ це не так легко зробити. Freedom of speech is the foundation of a democracy. Свобода слова є основою для демократії. Media is also a good tool for getting rid of corruption and seeking transparency. І ЗМІ – це дуже добрий інструмент для того, щоб позбутися корупції та дістатися, щоб у нас була прозорість тієї влади. On the other hand, the use of freedom of speech needs professionalism, responsibility and ethics in journalism. З іншого боку, досягнення свободи слова вимагає професійності, відповідальності та використання журналістських стандартів професії. As a reader, I need quality news. Як споживач ЗМІ, я потребую якісних новин. For me it means good journalistic practice, good reporting based on facts and opinions. Для мене це значить добра журналістська робота і добра якість інформаційних матеріалів, які побудовані на фактах та подіях справді. I want to have truthful information. I want to be able to distinguish facts from fiction. І мені потрібна достовірна інформація, щоб можна було відрізняти факти від вигадок. And then the interpretation of this all is my responsibility. А як тлумачити ці факти, це повністю залежить від мене. We Finns have always been eager readers. Ми, фіни, завжди були дуже завзятими читачами. We have got our morning papers at home and had our coffee with the paper. Ми завжди зранку, коли п'ємо каву, завжди ми читаємо при цьому газету. Now many of us check our news from the internet sites. А зараз багато вже людей зранку дивляться на новини в інтернеті. The shift from traditional printed newspapers to digitalized online publication has been a big change. І зміна цей сув від традиційних друкованих ЗМІ до електронних ЗМІ, він створив великі зміни. And transformations are sweeping across the media sector since advertising revenues are decreasing and economic situation in the media is worsening and journalists are losing jobs. І відбуваються зміни в цьому інформаційному секторі, тому що доходи від реклами в цьому секторі знижуються, доходи взагалі цієї сфери знижуються і деякі журналісти втрачають роботу. However, in Finland, certain media categories, such as television, magazines, and regional newspapers, are doing relatively well. Але в Фінляндії деякі ЗМІ, ці сектори ЗМІ, такі як телебачення, такі як регіональні газети, такі як журнали, вони досить непогано почувають себе на ринку ЗМІ. Perhaps we have been saved by our Finnish language. І нас рятує наша фінська мова. But of course, the world is getting smaller, and well-educated people like to read also foreign newspapers and follow foreign news. Але також люди зараз більше дізнаються іншу мову та читають ЗМІ інші мови, інші ЗМІ. A couple of things I would like to mention concerning Finland. Я хотіла би деякі речі вам розповісти, які стосуються Фінляндії. Finland is among the top countries in transparency international and openness is a very important issue in Finland.
Фінляндія знаходиться на одному з дуже високих позицій від таксі Transparency International, і відкритість та прозорість є дуже важливою частиною нашого медіапростору. In Finland, civil servants and politicians answer the questions asked by media. В Фінляндії державні діячі і всі представники цього сектору, вони відповідають на питання, які ставляться в ЗМІ. And you cannot buy a nice story in newspaper. Але і неможливо при цьому замовити за гроші якийсь гарний репортаж про себе в ЗМІ. And even our ministers usually call back to our journalists if they are asked to. І зазвичай навіть наші міністри самі перезвонюють журналістам, якщо ці того просять. So media has a lot of power. І тому ЗМІ мають дуже багато влади. What is the future of media? Яким буде майбутнє ЗМІ? Does a smaller newsroom mean less quality? Чи означає, що коли в ньюзрумах буде менше журналістів, то це буде означати, що буде нижча якість? Are we readers or watchers ready to pay for quality? Насправді ми, як глядачі, як читачі, ми платимо за цю якість. Are journalists ambitious and want to provide us with well-researched quality news? І журналісти, вони дуже амбіційні, вони хочуть нас забезпечити якісними новинами. Or is it easier to copy-paste and make some changes? Чи може просто простіше взяти десь щось перекопіювати та внести такі дуже невеличкі тільки зміни? Do we need quality journalists at the time of Twitter and social media when almost everyone of us can be a sort of journalist? Чи нам потрібна зараз якісна журналістика в часи соціальних новітніх ЗМІ та Твіттера, коли кожен з нас фактично може бути чимось на кшталт журналісту? I saw that you have a very extensive and very interesting program here for 2 days, so I hope that you have a lively discussion on all the topics, and I'm very happy that we have a Finnish participant here, Mr. Westerinen, today. Да, і я бачу, що програма вашої зустрічі включає дуже багато цікавих дискусій та тем, і я дуже задоволений те, що в цій конференції буде брати участь Олі Вестерінен, наш представник з Фінляндії. Thank you very much. Дуже вам дякую.